Жорстоке вбивство. У Миргороді у колодязі тепломережі виявили тіло жінки. Про це до поліції повідомив один із майстрів теплових мереж. За кілька годин місцеві детективи встановили чоловіка, який підозрюється у вчиненні цього злочину. Його затримали. Зараз чоловік знаходиться під вартою. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Мисне вбивство». Санкція цієї статті передбачає покарання від 7 до 15 років позбавлення волі. Слідчим та прокурором фігуранту оголошено про підозру.